Храм села Худліво, що в Ужгородському районі, кожного року запрошує всіх вірників відвідати архієрейське богослужіння, яке відбувається в шосту суботу Великоднього посту. В церковному календарі цей день присвячений Лазарю, якого Ісус воскресив із мертвих. А тому всі християни за день до вербної неділі згадують одне із найбільших чудес Христа. Адже Лазар вже декілька днів, як був мертвий. Лазарева субота є дуже особлива. Фактично, Великий піст закінчується. Вчора ми закінчили Великий піст. В східній традиції нашій Великий піст завжди закінчується перед Лазаревою суботою. І потім, ніби продовженням цього посту є вже Великий тиждень, який ми називаємо Страсним тижнем. Після богослужіння люди разом із єпископом та духовенством вирушають хресною дорогою, яка вважається однією з найскладніших на Закарпатті. Розташована вона на околиці села на найвищій горі. Господи Ісусе, сьогодні знову пройдемо хресною дорогою, але нас просвітлює певність, що дорога не закінчується Христом, але веде далі до царства життя і радості. Для багатьох літніх людей здолати її вже не під силу. Однак всі йдуть, поки можуть. Адже хресна дорога для всіх присутніх вірників є дуже важливою в період Великого посту. Всі намагаються пройти нею та відчути на собі емоції та страждання, які відчув Ісус Христос, ідучи на вірну смерть. Ну, дуже я великий і допомагаю всім. Я вже тепер не можу туди вийти, бо я вже стара, але старалася, хотіла б, але вже не можу, вже з палкою йду. Дуже, дуже багато людей потім приходить. І всі отримують зцілення навіть, бо все красна дорога, то великоє. Ми відвідуємо і йдемо. Ну, де, доки Бог поможе, то там йдемо. Це на п'яту, це на дев'яту стацію. Для мене це як Ісус мучився, для мене ці його гріхи, переживання, муки, що Він прийшов заради нас, людей. Я відвідую, їду до останньої стації з братом, будто стоїть. Для мене так, ну, як відчайдуще за гріхи, які Христос нас пережив. Прийшли дуже благодатне місце, дуже гарне. Не знаю, побачимо, як ми, думаю, що дійдемо до, не знаю, чи далеко йти. Ну, діти готові, діти ждуть вже. Кажуть, коли підемо. У Лазареву суботу хресна дорога також відбулася і в інших греко-католицьких храмах області.